Я от не уявляю школи без шкільних хуліганів. Тому що вони роблять половину роботи. Так, половину роблять вчителі, іншу половину роблять шкільні хулігани. І ця половина вам ще знадобиться, коли ви подорослішаєте. Хіба комусь не похуй, що ти вмієш кодити? Якщо ти починаєш плакати, коли керівник тебе не вітає. Єбаний слабак, та пішов ти нахуй. Думаєте, діти добре ставилися до Біла Гейтса в старших класах? Пішов ти нахуй, лох чотириокий. Вікна він клацає. Та викинься зі своїх вікон. Чого витріщився? Тобі в'їбати? Що за прізвище, Гейтс? Може ти гей, Гейтс? Чи, може, думаєте, до Марка Цукерберга добре ставилися у старших класах? Цукерберг. Сукобик, цукроперд, сракоберг, сукоблять, цукерпідор, дуперберг, курваборг, хуйвротштейн, цукенгерб, сука в рот. Та я впевнений, що він придумав Фейсбук, коли хтось йому книгою по обличчю в'їбав.